Жителі Білгорода продовжують скаржитися на вибухи, начебто навіть прильоти. Як повідомляють, зокрема, в мережах і публікують кадри із задимленням, то прильоти фіксують жителі Білгорода та області сьогодні в соціальних мережах від ранку. Власне, почали публікувати подібну інформацію і кадри. Місцевий губернатор Гладков заявив про нібито роботу протиповітряної оборони. У регіоні також оголошували ракетну небезпеку. Вибухи лунали як у Білгороді, так і в області. У мережі росіяни також оприлюднили кадри із пожежами через нібито прильоти. Спостерігається сильне задимлення, як бачите, в декількох локаціях. Губернатор тамтешній стверджує, що Нікольське село під Білгородом буцімто двічі було атаковане. Там, за його словами, в результаті атаки дрона на території виробничого підприємства загорівся ангар, а дах будівлі обвалився. Ну, в цілому, нагадаю, що ситуація в Білгородській, Брянській, Курській областях, які розташовані біля кордону з Україною, останнім часом неспокійна. Там часто лунають вибухи, ну і вражаються військові об'єкти ворога. Так само, зрозуміло, що в Курській області вже протягом місяця триває наступальна операція Сил оборони України. ЗСУ взяли під контроль десятки кілометрів в Курській області. Там була створена військова комендатура, як ми пам'ятаємо. Ну і напередодні так само була інформація, зокрема від Американського інституту вивчення війни, про те, що наша армія продовжує просуватися в Курській області. Так само в розвідках Сполучених Штатів та Британії оцінюють, як курська операція Збройних сил України вплинула на російські еліти. Там кажуть, що це тактичний успіх Києва, оскільки ця операція посіяла і сумніви в російській еліті. Зокрема, як заявили керівники розвідувальних служб Сполучених Штатів та Британії Вільям Бернс та Річард Мур, курська операція була значним тактичним досягненням, яке підняло бойовий дух українців і показало слабкі сторони Росії. Як каже, зокрема, глава ЦРУ, це викликало питання у всієї російської еліти про те, до чого все це призведе. Тим часом, за словами керівника британської МІ-6, це був типово зухвалий і сміливий крок з боку українців, щоб спробувати змінити хід війни. Ну, от так, зараз наші колеги в Сполучених Штатах і у Великій Британії, по суті, оцінюють хід цієї операції. Ну і крім того, що от, ми розуміємо, ситуація важка для росіян в Курській області, неспокійно, як я вже казала, в прифронтових фактично регіонах Росії. І так само ж неспокійно час від часу у Воронезькій області, зокрема, уже другу добу, наприклад, якщо говорити тільки про останній випадок, пожежі спостерігаються. Склад боєприпасів у Солдатському Воронезької області, які атакували безпілотники СБУ ще в ніч на 7 вересня, продовжує горіти досі. Про це свідчить супутниковий знімок. Зокрема, на фотографії супутника Planet Labs можна помітити багато осередків горіння. Вони охопили значну площу, і через щільне задимлення важко розгледіти місця ударів. Ну, і я нагадаю, що керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко заявляв, що під час атаки по складу боєприпасів у Воронезькій області знищено ракети, які були вироблені у КНДР. За його словами, така ж доля чекає на балістичні ракети, які, за інформацією видання The Wall Street Journal, Іран вже передав Росії. Росія неодноразово обстрілювала Україну північно-корейськими балістичними ракетами, як ми пам'ятаємо. Вперше це фіксувалося на початку цього року, в січні 2024-го, і тоді були перші докази того, що Харків росіяни атакували північно-корейською балістикою.